Книжковий розділ виставки містить кобзар різних років видання та книги про Шевченка. Її розділ присвячений пам'ятникам та пам'ятним знакам Тарасу Григоровичу у нашій області. Готуючи щороку шевченківські виставки, завжди знаходиш щось нове, кажуть архівісти, бо творчість та життя великого кобзаря неосяжні і досі. З кожним роком ми відкриваємо Тараса Шевченка, кожен для себе, по-новому, яскраво і з великим таким душевним трепетом. Найцінніший експонат архіву та виставки – розпорядження, що дозволяло художнику Шевченку малювати Почаївську лавру. Її документи представлені широкій громадськості вперше. Це є інформація про проведення концерту, присвяченого Тарасу Шевченку, датована 1911 роком. І цей концерт проходив в залі Мішанського братства в Тернополі. І на цьому концерті виступив один із учнів Української державної гімназії Йосип Сліпий. Одним із перших пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку є пам'ятник на Тернопільщині у селі Бурдяківці Борщівського району, який був встановлений у 1911 році з нагоди 50-ї річниці з дня смерті Тараса Григоровича Шевченка. Думаючи вже про 200-ліття генія українського народу, влада Тернопільщини основні заходи на рік наперед уже продумала. Цей сьогоднішній наш захід дає старт святкуванню в області 200-річчя великого кобзаря. І розпорядженням голови обласної державної адміністрації прийнято ряд заходів, які будуть відбуватись в цей період в області.